Доброго ранку, брати і сестри! Сьогодні ми звертаємось до мудрості Святого Письма, яке не тільки веде нас до духовного зростання, але й надає цінні поради для сімейного життя. У книзі «Екклезіаста» ми знаходимо слова мудрості щодо цінності сімейних зв'язків та насолоди в них. Він проголошує благословення для сімейного життя. «Нехай завжди твоє вбрання буде білим, нехай завжди твоя голова буде змащена. Насолоджуйся життям з дружиною, яку кохатимеш протягом усього недовгого життя, що дано тобі під сонцем, бо це твоя доля і твій труд, яким займаєшся на цьому світі». Побачивши, що навіть у раю Адаму було самотньо, Бог вирішив дати йому дружину. І мовив Господь Бог: «Не годиться чоловікові бути самому. Я створю йому помічника, такого ж, як і він». Первісний Божий план полягав у тому, щоб у сімейному житті людина відчувала насолоду. Однак це можливо, коли є світлі одежі, які символізують чистоту і святість. Тож нехай ці слова надихають нас цінувати та плекати наші сімейні відносини, живучи у духовній гармонії та святості.